Славутичани та жителі селища Неданчичі об'єдналися в боротьбі проти товариства з обмеженою відповідальністю «Ківач», що розташувалося на території промбази селища Лісне неподалік від Славутича. На сайті підприємства можна ознайомитися з повним переліком послуг, серед широкого спектру яких збирання, зберігання та подальше оброблення і знешкодження відходів відпрацьованих нафтопродуктів, батареї свинцевих акумуляторів, відходи розчинних кислот, лакофарбних матеріалів, ртутні термометри, люмінесцентні лампи та багато іншого. Товариство має всі дозвільні документи, ліцензію та висновки відповідних служб. Та все ж славутичани та жителі Неданчич скаржаться на постійний неприємний запах внаслідок роботи підприємства і впевнені, що робота товариства може нести загрозу їх здоров'ю. За роз'ясненням ми звернулися до міської влади. Ми зверталися ще минулому році і до Міністерства екології, і до екологічної обласної комісії, яке є, скажімо так, підприємство є ліцензіатом Міністерства екології, отримує ліцензійні умови і відповідно їх перевіряє навіть не місцевий відділ по надзвичайним ситуаціям, а відповідно екологічна інспекція Київської області і Міністерство екології. В минулому році перевірка була, підтвердила, що підприємство відповідає ліцензійним умовам. Щодо чуток, що там спалюють біологічні відходи, ні. Ну, по-перше, там є відходи медичної промисловості, тобто це шприци, ігли, які привозять на утилізацію. Але, ну, знову-таки, це ж я скажу, чи буде довіра, чи не буде. Ну, пластик – це також вторинна сировина. Його можна продати. Ну, хто буде спалювати то, що можна продати? Тобто там відбувається сортування, то, що можна пустити на вторинну переробку, перескакується на вторинну переробку, то, що ні, спалюється в високотемпературних печах при температурі горіння до 1500 градусів. Тобто технологія така, що викидів шкідливих навколишнього середовища майже нема, або ті, які є, вони відповідають тим нормам і стандартам, які прописані в ліцензійних умовах. Що стосується ртутних ламп, термометрів, теж були чутки, що там спалюють. Ні, не спалюють. Є відповідне обладнання, демеркуризатор, якщо я не помиляюсь, називається. Це така труба, в якою поміщаються ці ртутосодержащі лампи чи термометри, і там проходить нейтралізація парів ртуті, нейтралізація ртуті, і на виході є відповідні відходи. Відходи від спалювання, відходи від переробки, вони не захоронюються в місті Славутичі, а вони вивозяться на відповідний полігон, там є договори у цього підприємства. Що стосується наших дій у відношенні до цього підприємства, то ми звертаємось до відповідних інспекцій і звертаємось до нашого відділу ДСНС, які час від часу перевіряють радіаційний фон навколо цього підприємства. Крім того, наша знімальна група відвідала саме підприємство і поспілкувалася з працівниками та керівництвом товариства «Ківач». Підприємство займається знешкодженням та обробленням відходів різних класів, в залежності від типу, їх виду, консистенції. Суворо за технологічними регламентами, за технологічними інструкціями, під наглядом технологів, а також начальника виробництва. Усі документи та усі інструкції, які складені на підприємстві, відповідають нормам та стандартам та законним актам України щодо екологічних потреб та екологічної політики України. Місцеві жителі, мешканці Славутича та Неданчичі написали петицію, і одне з питань, яке їх турбує, що у вас тут утилізують термометри, лампочки. Що ви з ними робите? Наскільки це безпечно для екології, для здоров'я оточуючих? На підприємстві є окремі ділянки, під які виводиться певне устаткування. Певне устаткування використовується для оброблення або знешкодження відповідного виду відходів. Щодо ртутьмісних відходів у вигляді люмінесцентних ламп, то в нас є окрема ділянка, де демеркуризуються лампи, але вони ніяк не зжигаються, не спалюються і ніяких позанормованих причин у роботі підприємства «Ківач» немає, оскільки діяльність підприємства є ліцензійним. І жорстко
контролюється Міністерством екології та природних ресурсів України та екологічною інспекцією України. Для об'єктивності висвітлення ситуації плануємо зустрітися з жителями будинків, що неподалік підприємства. У суботу ми детально розкажемо та покажемо, що відбувається на території ТОВ «Ківач» і яка подальша доля цього підприємства.